Гуманітарний хаб функціонує з перших днів війни. До роботи залучені близько 30-40 волонтерів та працівників заводу. Сюди привозять гуманітарну допомогу з Європи, розвантажують, сортують та відправляють у міста, які найбільше потребують підтримки. Олена – переселенка з Харкова, займається сортуванням медикаментів. Вчора буквально побачила в сторіс в інстаграмі, що потрібно для розбирання гуманітарної допомоги саме фармацевтичної, або фармацевти, або медики. І тому я зрозуміла, якщо я не змогла допомогти моєму рідному місці там, де зараз дійсно червона зона, кожного дня вибухи у будинках, я не знаю, чи існує мій будинок, чи не існує. Але я зрозуміла, що я хоча б з цієї сторони можу якось допомогти тим солдатам, які захищають наші землі. Ми розбираємо те, що прийшло з Європи, допомога, і пакуємо лікарські засоби окремо. Координує роботу хабу Юлія Плиска. Вона інформує, за період існування бази до гарячих точок відправили понад 1600 тонн гуманітарної допомоги. На цей склад звозиться весь вантаж, який перетинає кордони без конкретного адресата. І він, якщо потрапляє сюди, то це вже розвантажується по загальнонаціональним потребам. Це і благодійні фонди, і якісь організації Європейського Союзу, і інші там закордонні представники, і просто благодійні волонтерські організації, які збирають за власний кошт чи за кошт на за якісь донати, купляють гуманітарну допомогу. Це харчування, це предмети гігієни, це першочергове харчування для діток маленьких. Це дуже багато тих речей, без яких кожна людина щодень просто не може прожити. Збирається тут. Волонтери працюють цілодобово. Допомога надходить постійно. З Австрії, Угорщини, Словаччини, Хорватії, Ізраїлю, Німеччини та інших країн. Хаб співпрацює з логістичними компаніями і власниками фур. Вони допомагають транспортувати вантаж до кінцевої точки. З координацією керівництво області координується з Офісом президента і вже тоді розподіляють, куди доїжджає весь той вантаж, який заїжджає сюди фурами і в яких напрямках його доправляти. Як правило, це робиться одразу декількома транспортними засобами, тому що колоною це зручніше і безпечніше для тих, хто перевозить. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита повідомляє, з перших бойових дій почалися перемовини з угорською та словацькою сторонами щодо гуманітарної підтримки України. Тоді обрали місце та організували роботу. Хаб передбачає три напрямки. Це отримання товарів першої необхідності, це і одяг, і продукти харчування, які сортуються відповідно і направляються по адресатам. Також це медицина, медикаменти, які в іншому складі знаходяться. Також там працюють і волонтери, які також сортують по діючій речовині. І також вже є фактично сформований такий список, куди вони відправляють. У найближчі дні розпочне роботу третій напрямок – хаб для переселенців. Там є теплі цехи, будуть встановлені ліжка. Це все робиться під патронатом вже ООН. Ми їх будемо доставляти в цей теплий цех. Там будуть ці умови для тимчасового проживання, де вони будуть проходити реєстрацію. І надалі ми будемо формувати групи і відправляти їх в Угорщину або в Словаччину. Наразі у мене вже є домовленість з консулом Словаччини та Угорщини щодо отримання в добу. Вірніше, вони готові отримати в добу близько тисячі переселенців. Загальний процес керується Офісом президента. В них є точний список потреб по всій Україні.